13 грудня в домівках 2-го та 3-го Східного немає води. Причина – черговий порив на трубі водоканалу. Поряд з нею проводили ремонтні роботи. Через катастрофічну зношеність комунікацій система не витримала. Труба вийшла з ладу. Люди вишикувались біля магазинів в очікуванні води. А до якої диспетчерської ви звонили? Житло-сервіс. Житло-сервіс, так? Да. І вони сказали, що... Да, сказала в двох містах, на Сахарова 15 і здесь дають воду, возле Варуса. Сказали, що дають воду. Дають. І ми стоїмо, от і беремо вже. Машина уїхала, скоро прийдуть ще. Ще в 7 часов сказали, ну, вже інформація поступила, машина потерялась, і горосполком її ще. Люди з 6 до майже 11 години вечора мерзли та чекали, коли підвезуть воду на вулицю Незалежності. Одна цистерна не встигла обслужити обидва мікрорайони. Майже весь час вона стояла на вулиці Сахарова. А ви водій? Да, я водій. А скажіть, будь ласка, коли ви сюди під'їхали? 7 часов. О 7 годині. Да. А ви один будете возити воду? Ні, бочка одна. А ви знаєте, да, що люди на Варусі там чекають теж? Знаю, ну я ж не можу їхати, бросити тут людей. Тобто вам сказали спочатку сюди приїхати, да, а потім поїхати туди? Да. Доки люди вирішували проблеми з водою, на місці пориву перебувала ремонтна бригада. Яму вирили, працівники були, але однозначно відповіді на питання, що ж зрештою трапилось, не давали. Скажіть, будь ласка, що сталося? Порив водогону. Водогон? Так. Да. Це центральна труба? Я не знаю. А які наслідки? Ну, ще бригада приїде, будуть робити. Згодом стало відомо, стався порив водогону діаметром в 300 мм. Через це воду на час ремонтних робіт на 2-му та 3-му Східному вимкнули. Бригаду викликали одразу. На місці вони працювали з 4-ї вечора. Витікання рідини зупинили та чекали на зварювальників, аби усунути пошкодження. Водопостачання відновили близько 5-ї ранку в п'ятницю. Проте ризик повторення подібних ситуацій надзвичайно великий. Міські комунікації зношені щонайменше на 70%. На ремонт всіх 3000 кілометрів трубопроводів потрібно не менше 700 мільйонів гривень. За цей рік вдалося замінити всього 10. Неважко порахувати, що з такими темпами виконати всі роботи вдасться за 300 років. Потрібних коштів немає, а з міського бюджету їх не вистачає. Тому, на думку керівництва водоканалу, єдиний варіант – це залучення прямих інвестицій від приватних підприємств. Рішення для нас, для даного вопросу, це непосередньо прямі інвестиції в підприємство. Прямі інвестиції непосередньо в заміну трубопроводів. Прямі інвестиції непосредственно в обновлення основних фондів підприємств. От. Ми відкриті таким інвестиціям. Проблеми комунікації водоканалу – одна з тих, що потребує нагального вирішення. І щороку місто стає на крок ближче до справжнього комунального колапсу. Адже до точки неповернення залишилось всього нічого. І останні аварійні ситуації – красномовне тому свідчення. Водоканал – это действительно наша проблема, которую надо решить вот сейчас, решить в начале бюджетного года, когда мы можем действительно посмотреть, сколько мы можем дать водоканалу, сколько, главное, сколько он может отработать четко, ведь нам надо менять коммуникации, вероятнее всего, быстро и без того, чтобы население страдало от этой замены, понимаете? То есть, что толку, что мы на какой-то улице длинной выроется эта труба? То есть, она должна замениться практически мгновенно. Вот еще задача. Потому что людей без воды оставлять нельзя. Нагадаю, 6 грудня на проспекті Металургів сталася масштабна аварія. Прорвало каналізаційний колектор. Аби відремонтувати його, довелося вирити величезну яму. Через два дні ремонтні бригади визначили місце, що протікало. Відкачали воду та здійснили промивку мереж. Роботи велись цілодобово протягом 5 днів. Лише 10 грудня яму засипали. Причина аварії в підприємстві «Кривбасводоканал» та ж сама – зношеність трубопроводу. Олександр Фефілатів, Артем Нолан, Олег Нікітін, Микола Нечипоренко. Підсумки тижня. Перший міський.